СК «Коростень» у 2016 році вкотре став переможцем одразу і в чемпіонаті області, і в Кубку області з футболу. Так званий «золотий дубль» – подвійну перемогу футболісти вибороли не вперше. Проте кожного разу це безумовно приємно. Особливо приємно, коли усі, навіть суперники, визнають, що отримана вона у чесному двобої. Так, до прикладу, у фінальному матчі за перемогу в чемпіонаті області коростенці зустрічалися з Андрушівською командою ФК «Фортуна» і перемогли з рахунком 1-0. В попередньому ж турі впевнено перемогли Новоград-Волинський «Звягель» з рахунком 4-0, фактично забезпечивши собі дострокову перемогу. З нагоди подвійної перемоги привітати футболістів та їхніх тренерів президента клубу Ігоря Хашабу прийшли поважні гості. Міський голова Володимир Москаленко, народний депутат України Володимир Арешонков, голова Житомирської обласної федерації футболу Руслан Павлюк, депутати міської ради, спонсори, команди. Міський голова Володимир Москаленко, сам запеклий вболівальник футболу взагалі і коростенського футболу, зокрема, поділився з присутніми своїми думками і почуттями. Наше місто футбольне, ми так хочемо. Зрозуміло, що ми не Манчестер, не Київ, навіть, там, не Барселона, не Мадрид, але в Житомирській області може ми і Барселона. Я вірю в футбол нашого Коростеня, вірю в футбол Житомирської області, я вірю в наші можливості, наш древлянський потужний характер. І дякую вам за перемогу, за дубль чемпіони області і володарі Кубка Житомирської області. Спасибі. Привітав з перемогами гравців нардеп України Володимир Арешонков. За ці роки все було. Згадували, що цей сезон був дуже такий, ну, як сказали, там, напружений такий. Мені здається, це якраз не дуже був. А от були такі періоди, коли доводилось на останньому подиху, на нервах, це все проходить. Я вам хочу побажати, залишайтесь саме ось такими, щоб на вас рівнялись. А сьогодні я хочу всіх нас привітати, і я хочу передати зараз керівництву команди. Тут 20 конвертів по 500 гривень. Вам вручать, як наша повага і шана до вас. А голова обласної федерації футболу Руслан Павлюк вручив заслужені нагороди. Я вам дякую за вашу славну перемогу. Сьогодні у футболістів свято, а завтра нові тренування, запеклі бої і, сподіваємося, перемоги, в тому числі золоті.